Вітаємо! Це Оля. А це Саша. Команда «Профібут» продовжує ділитися з вами корисною інформацією в сфері будівництва та ремонту. Сьогодні ми поговоримо про те, від чого залежить довговічність електропроводки у приміщенні та за допомогою яких матеріалів зробити ваше помешкання ексклюзивним. Яка ціна житла на рівненському ринку нерухомості і як будуються незвичні будівлі світу? Олю, від чого залежить довговічність електропроводки? Я думаю, від майстерності електрика. А от від чого дійсно залежить, дивимось у наступному сюжеті. Вам необхідно провести електропроводку в квартирі, приватному будинку або офісі? Природно ви хочете, щоб вона служила багато років і зводила до мінімуму можливість будь-яких несправностей в майбутньому. Багато в чому результат робіт буде залежати не тільки від вашої майстерності та грамотно продуманої схеми, а й від того, наскільки якісні електромонтажні матеріали ви використовуєте. Ми є торговий дім «Енергобут», офіційний представник компанії «Копус Електро». Це виробник чесько-український, який виробляє монтажні коробки для електромонтажу скритої проводки, також для наружної проводки, і виробляють труби, які передбачені для монтажу електричних мереж в трубах, щоб захистити їх від пошкодження механічного, так і зовнішнього пошкодження. Також у нас представлені короба. У даного виробника представлений дуже великий сегмент монтажних коробок, як під штукатурку, так і під гіпсокартон. Можна використовувати також під вагонку. Для зручності компанія «Копус» взяла їх, виділила в кольорі. Тобто, щоб монтажникам легше було працювати, зробили в жовтому кольорі. Це йдуть коробки, які йдуть під гіпсокартон. В сірому кольорі це йдуть під штукатурку, в бетон дані коробки. Також для комунікацій, таких як комп'ютерні мережі чи телебачення, передбачені коробки великого розміру, куди можна якийсь поставити комутатор, і тут же їх, вони закриваються кришечкою. Також для зручності є в нас коробки для зовнішнього монтажу. Коробочки, які захищені, пиловологозахищені. Тобто, що це означає, що вони, на них може попадати якісь там атмосферні осади, такі як вода, сніг. Також є досить такий зручний сегмент – це клемники для комутації проводів в цих же монтажних коробках. Є клемники в нас ділімі. Є клемники стаціонарні, на яких ми можемо собі погрупно там для зручності розмістити електричні провода. Хотів би закцентувати увагу на таких коробочках, як КП67-3. Це коробки для внутрішнього монтажа розеток вимикачів, які можна набирати одну до одної щіплюючи. Вони йдуть як наборні, рахуються. Ось ми беремо там спеціальний такий замочок є, вставляємо цей замок. Їх фактично можна до безмежності щіплювати. Вони відрізняються тим, що вони жорсткі якби по своїй, по своєму щіпленню, вони жорстко досить тримаються. І що може замінити нам такі от коробки, як уже готові блочні? Є такі коробочки для поглибленого монтажу. Якщо, наприклад, якийсь треба модуль там управління чогось, то передбачені такі коробочки, куди можна те все змонтувати. Вони існують як для штукатурки, також існують для гіпсокартону. Ну, також в компанії «Копус Електро» представлена досить така широка гама і лінійка монтажних коробів. Це короба, які передбачені для прокладки кабеля всередину і для захисту. Також у нас є досить широкий вибір по розміром від самого меншого – це 15×10, і до самого більшого – це 210×70. Ще в нас передбачені є короба, поділяються як парапетні, так кутові і напольні. Також передбачена лінійка в кольорі під дерево в нас для дачних будиночків, якихось мисливських будиночків. Також є в нас плінтусні короба, які можна використовувати замість плінтуса. Хотів би ще зазначити, що в компанії «Копус» на сьогоднішній день з'явились такі новинки, як для утеплення фасадів, такі блоки монтажні, які називаються МТЗ. Це що собою представляє цей блок? Ми беремо, кріпимо основу до стіни на 4 дюбеля кріпиться, і по товщині пінопласта чи утеплювача, який там використовується, відрізаємо, підганяємо глибину монтажа. Далі ми утеплюємо, при допомозі пінопласта ми закриваємо цю монтажну основу, і тоді беремо монтажну площадочку, яка
кріпиться шурупчиками вже до цієї основи і закривається штукатуркою, під яку йде там фасад, чи ну, утеплюючий фасад йде. Далі ми можемо на це прикріпити світильник або відеокамеру. І за рахунок цього воно буде чітко триматися і не буде з часом, як ми бачили, є на будинках провідці. Особливу увагу компанія Копос Електро приділяє якості своєї продукції. Вироби завжди відповідають вимогам європейських стандартів, що підтверджується сертифікатами європейського зразка. Ви є професійним електриком або ж ви вирішили провести ремонт у своїй квартирі. У будь-якому випадку спеціалісти компанії «Енергобут», яка знаходиться в місті Рівне по вулиці Курчатова, 46А, знайдете всі необхідні матеріали для електромонтажних робіт. Я так хочу змінити щось в своїй оселі і не знаю, що. Розфарбуй свою квартиру в ті кольори, які тобі подобаються. А от яку фарбу вибрати, дивимось далі. Зробити приміщення офісу, ресторану, квартири чи іншого помешкання ексклюзивним можна за допомогою декоративних штукатурок і фарб. При цьому вид вашого приміщення буде неповторним та залежатиме тільки від вибраних декоративних матеріалів, а також від руки та фантазії майстра, дизайнера та безпосередньо вашої. Кожна з кімнат вашої квартири повинна носити індивідуальний характер, мати свій настрій і розповідати про смаки, звички, особливості характеру свого господаря. Почніть розфарбовувати будинок в ті кольори, які подобаються вам, позитивно впливають на ваше самопочуття. Довіртеся своїй інтуїції, а яскраві плями, стимулюючі кольори, додайте в інтер'єр в міру необхідності. Сучасні декоративні фарби на даний момент користуються шаленим попитом для оздоблення стін, стель і інших архітектурних елементів. Сьогодні у продажу є широкий асортимент декоративних покриттів, які можна використовувати в сухих і вологих приміщеннях, вітальнях, спальнях, дитячих, кухнях, ванних і туалетних кімнатах. Завдяки багатому вибору кольорів та фактур такі фарби дозволяють створити вишуканий інтер'єр і втілити в життя різні дизайнерські ідеї. Майстерня декору «Мультидекор» пропонує декоративні фарби та штукатурки провідних торгових марок «Нова Колор», «Ойкос», «Джорджіо», «Грейсон», «Кандіс», «Антіка Сіньора», «Чебос». Декоративні матеріали «Нова Колор» прості в нанесенні та зручні в експлуатації, мають свою неповторність і неординарність, що завжди подобається шанувальникам і втілене в декоративних матеріалах бренду «Нова Колор». Компанія «Джорджіо Грейсон» – це єдина компанія-виробник декоративних матеріалів, яка ставить на чолі своєї філософії древні традиції, культуру і натуральність своїх продуктів. Основною особливістю матеріалів «Ойкос» є безліч декоративних ефектів, створюваних з їх допомогою, а також величезний спектр кольорів. Це дозволяє реалізувати тисячі ідей в оформленні, дизайні, захисті внутрішніх і зовнішніх конструкцій стін, фасадів, металу, дерева та інших поверхонь. Декоративна штукатурка, фарба «Кандіс», декоративні покриття яскравих, насичених тонів з ефектом перламутру, ефектом неординарності покриття, декоративна фарба легких пастельних тонів, яскравих і насичених тонів з ефектом шовку. «Антіка Сіньора» – це лінія декоративних матеріалів, що знаходиться в постійному розвитку, що характеризується простотою в застосуванні і здатна перетворити будь-який інтер'єр в шикарний і престижний. Компанія «Чебос Колор» – це сімейна фабрика з багаторічною історією, яка виробляє декоративні штукатурки і фарби під брендом «Чебос» з незмінною високою якістю. Поряд з класичними італійськими декоративними покриттями в колекції фабрики є фарби і декоративні штукатурки, які яскраво відображають сучасні модні тенденції. Всі фарби представлених торгових марок екологічно чисті, не містять розчинників і не шкодять здоров'ю людей і навколишньому середовищу. Переваги декоративних фарб від майстерня декору «Мультидекор» – це великий вибір фактур та кольорів, висока якість, екологічність, стійкість до впливу зовнішніх факторів, довговічність та вигідна ціна. Декоративні фарби можуть наноситися практично на будь-яку основу – бетону, цегляну, пластикову, металеву чи дерев'яну. Головне – правильно підготувати поверхню і дотримуватися технології нанесення декоративної фарби. Майстерня «Мультидекор» запрошує завітати за адресою місто Рівне, вулиця Гагаріна, 30, і переконатися, що має великий вибір декоративних фарб, штукатурок і виробів з поліуретану. Олю, які будинки в тебе викликали здивування або вражали назвою? Гриб на ніжці або пивна кісточка бірпінзель? Отож, незвичний будинок у Берліні у наступній рубриці «Цікавинка». Ледь не в найконсервативнішому районі Берліна стоїть ось цей одноногий будинок. Збудований в кінці 70-х років минулого століття, він вже тоді викликав чимало суперечок і пересудів. Чи не надто це радикально і сміливо?
І схоже, що критики і прихильники цього будинку не можуть порозумітися між собою донині. Ця будівля, яка нагадує чи то гриб на ніжці, чи дерево, називається Бірпінзель. Пивний пензлик, дослівно. У Берліні в багатьох споруд є прізвиська, і цей будинок заробив його просто під час відкриття. Придумана і збудована в кінці 70-х років споруда не мала назви, тільки порядковий номер. Але під час презентації усіх журналістів і перехожих щедро пригощали безкоштовним пивом. От і народилась назва – Бірпінзель. Пивна кісточка. Хоч і не пряма аналогія, але ніби поєднання форми, яка розширяється доверху, і головного гостинця. Цілю створення цієї будівлі було бажання трішки відвести увагу від домінуючої в цьому районі естакади. Якщо звернути увагу, то забудова навколо 3-4 поверхова, а естакада пролягає на рівні другого поверху і тим самим грає домінуючу роль в цьому районі. Тому і потрібно було звести щось, щоб по висоті переплюнуло її. А висота Бірпінзеля – 46 метрів. І тепер будівля повністю виконує своє завдання, забираючи увагу від естакади. І в той же час не навантажує, якраз через тоненьку ніжку, на якій стоїть. Хоча досить незвично, навіть для нас, людей 21-го століття. Бірпінзель підриває атмосферу. Це щось революційне, що порушує сірі будні. От в архітектурних критиків ставлення до нього скоріше негативне. А все тому, що, як і всі незвичні будинки, ця споруда дратує своєю несхожістю ні на що. І скільки не стоїть Бірпінзель, стільки й точаться суперечки, треба він у цьому районі чи ні. А уявіть, якщо раніше він був ще й червоного кольору. Нинішнє ж забарвлення – суцільний поп-арт, який з чимось нагадує щасливий будинок Ріци. Правда, не такий життєстверджуючий. Доля цього будинку, як і ставлення до нього, не склалось. Спершу тут була закусочна, потім дискотека просто на верхніх поверхах. Далі будівля пустувала, а кілька років тому її взагалі зачинили. Бірпінзель, може б, і знесли, але архітектори наче б передбачили це, бо він анатомічно з'єднаний із важливим і необхідним об'єктом – автомагістраллю. Одна з її опор – основа вежі, тобто нога. Конструктори зшили своє дітище з Берліном. Будинки на ніжках, чи то фольклорні, чи футуристичні – це лише початок в світі. Знайдеться ще чимало будівель, які ніби парять над власним фундаментом. Вони є практично у всіх великих містах. І це не просто фантазія архітекторів, а цілком прагматичний розрахунок. А далі – будівельний ярмарок. Фірма «Донні Крівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проєктом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка. Скільки коштує придбати або орендувати житло у Рівному, допоможе зорієнтуватися наша наступна рубрика. Отож, ціна житла далі. Агентство нерухомості «Рента» пропонує однокімнатну квартиру по вулиці Відінська, 24 тисячі умовних одиниць, п'ятий поверх цегляного будинку, загальна площа 30 квадратних метрів, євроремонт, готова до вселення, монтована кухня в подарунок. Двокімнатна квартира по вулиці Сагайдачного, 33 тисячі умовних одиниць, другий поверх, загальна площа 56 метрів квадратних, євроремонт, кондиціонер, автономне опалення. Двокімнатна квартира по вулиці Буковинська, 45 тисяч умовних одиниць, другий поверх, загальна площа 70 метрів квадратних, новобудова, ідеальний ремонт, автономне опалення. Двокімнатна квартира по вулиці Струтинської, 45 тисяч умовних одиниць, третій поверх, загальна площа 60 метрів квадратних, новий будинок, всього дві квартири на поверсі, продаж без комісії. Двокімнатна квартира «Щасливе», 48 тисяч умовних одиниць, перший поверх цегляного будинку, загальна площа 58 метрів квадратних, високий цоколь, балкон, автономне опалення, ремонт. Трьохкімнатна квартира по вулиці Короленка, 43 тисячі умовних одиниць, другий поверх, загальна площа 56 метрів квадратних, в самому серці міста, комфортна. Залишаються дорогі меблі та побутова техніка. Євроремонт робився для себе. Шумоізоляція. Працюємо по перерахунку. Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку село Обарів, 15 сотих, 13 умовних одиниць за соту. Земельна ділянка район Луцького кільця, 10 сотих, 17 умовних одиниць за соту. Земельна ділянка район зоопарку, 10 сотих, 10 умовних одиниць за соту. Земельна ділянка село Сергіївка, під забудову, 15 сотих, 5 умовних одиниць за соту.
Агентство нерухомості «Масштаб» пропонує двокімнатну квартиру по вулиці Струтинська, 13А, третій поверх цегляного будинку «Нова будова». Розпочато ремонт, дві лоджії, дві квартири на поверсі, індивідуальне опалення. Будинок знаходиться в дворі біля автостанції «Чайка». Загальна площа 60 квадратних метрів, ціна 43 тисячі умовних одиниць, продаж без комісії. Квартири в новому житловому комплексі «Клубний дім Парковий», вулиця Петра Григоренка, 16. Південний район міста, квартири покращеного класу, де в кожній квартирі є камін, великі вікна, високі стелі 3 метра, індивідуальне опалення. На кожну квартиру виділяються підвали та паркомісця. Залишили всього 4 квартири загальною площею від 55 до 89 квадратних метрів. Ціна 600-700 умовних одиниць. Продаж без комісії від забудовника. Трьохкімнатна квартира по вулиці Степана Бандери, 59, четвертий поверх, цегляний будинок. Загальна площа 52 квадратних метри. Квартира тепла та сонячна з ремонтом, ціна 39 тисяч умовних одиниць. Продаж без комісії. Будинок «Новоукраїнка», вулиця Сонячна, 3 поверхи, 114 квадратних метрів, ремонт, гараж, сауна та власна скважина глибиною 110 метрів. Продаж з усіма меблями та технікою, без комісії, ціна 55 тисяч умовних одиниць. Трьохкімнатна квартира по вулиці Пушкіна, 21. П'ятий поверх цегляного будинку. Загальна площа 65 квадратних метрів. Покращене планування 47 тисяч умовних одиниць. Вам, наші любі глядачі, нагадую, маєте фото чи відеоматеріали цікавих або нестандартних будівельних рішень? Діліться з нами! Запитання, на які б хотіли отримати відповіді спеціалістів, лишайте на сайті у рубриці «Профібуд». Також ми доступні за цими номерами телефонів. І до зустрічі вже за тиждень, ми обов'язково розкриємо маленькі секрети великого будівництва. Бувайте!